Історична подія у Дунаївцях. У місцевому відділенні поштового зв'язку відбувається спецпогашення художнього конверта, який «Укрпошта» випустила до Дня вишиванки. Для цього у райцентр доставили спеціально виготовлений штемпель. Він унікальний, бо діє тільки один день. Штемпель виготовляється за рішенням художньої ради в Києві, тільки там погодження. Тобто це ніхто не може собі по своїй волі виготовити його і застосувати десь. Такі штемпелі художні виготовляються до знаменних дат, до якихось подій. Він діє один день. Ну, бувають ще художні штемпелі, що виготовляють на тиждень діє, чи там місяць. Такий художній штемпель на День вишиванки замовили майже всі обласні центри України. І лише один районний центр – це Дунаївці. Святкові штампи прикрасили усі листи, які цього дня відправили з поштового відділення. Вони розійдуться не тільки по нашій державі, не тільки по нашій області, вони розійдуться по всьому світу. І всі будуть знати, що 600 років ніколи в Дунаївцях не робилось щось подібного. Сьогодні вперше за 600 років зробили таку велику знакову подію. І вона розійдеться, вона буде не тільки мати чисто історичне значення для наших нащадків, а вона буде мати чисто цінну, будемо казати, характеристику. Якщо сьогодні конверт із святковою печаткою коштує, як у звичайні дні, кілька гривень, то вже за день другий їхня ціна може рахуватися сотнями доларів. Про це добре знають філателісти, тож поспішають придбати такий унікальний конверт для власної колекції. Насамперед цінуються ті конверти, які пройшли рекомендованим листом. Ну і просто так для себе можна зробити приємність, бо наступного завтра вже такого художнього штемпеля не буде. Конверти будуть, але вже не буде такого малюнку, марки будуть, а штемпеля не буде. От у нас є вже погашені конверти, зараз філателісти і всі люди, які захотять придбати собі оці конверти, можуть нас придбати. На святковому штемпелі зображені дві жінки в традиційному українському одязі і красується напис «Всесвітній день вишиванки». Щороку «Укрпошта» випускає максимум 1,5 сотні подібних спецштемпелів, зазвичай до пам'ятних та історичних дат. Вікторія Паламар, Віктор Кривий для інформаційного випуску.